цей синій і цей, ці два подобається мені. Просто оцей рожевий фіолетовий і металики мені подобається, а синій блистить. Не настільки цікаво, мабуть, сам олівець, як цікаво те, ті речі, які взнаєш потім про цю просту річ. Як був винайдений олівець, як був винайдений графіт, які бувають олівці на сьогоднішній день, для того, щоб показати свою ексклюзивність, деякі фірми, які мають не одне сторіччя випускали олівці, вони виготовляють олівці із діамантами, і шоколаду виготовляють, зараз екологічні олівці виготовляють. Доця мені привезла з Відня олівець. Ну, такий він не самий великий, бо самий великий олівець має ручки гумку 90 кг і довжиною 23 метри і декілька тонн він важить. Грифель у нього самого великого, який війшов в книгу рекордів Гіннеса, ну, 23 тонни важить цей олівець. Перші олівці це при Радянському Союзі не було оригінальних з малюнком, були просто по кольорах. Так зробили для виставки, перша виставка, коли була така примітивна, то так пов'язали. Тоді не було стендів. Що ми робимо?